Водій фури змушений був виїхати на зустрічну смугу. Водій фури заблокував водія маршрутки та викликав патрульну поліцію. За словами водія, він вже їхав на базу. Якщо я не відмовляюся? Якщо відмовляєтесь, відмова прирівнюється до стану сп'яніння. А, давай. Дуєм. Де аналіз? Кажи. Зараз рахує прилад. Покаже. 2,49 проміли, допустимо норму 0,20, ви перебуваєте в стані сп'яніння.